Суспільство сьогодні часто недооцінює спорт, який має багато переваг для здоров'я та життя людини. Любителі рухової активності часто зустрічаються з низкою проблем, серед яких брак простору для занять спортом. Не всі мають можливість відвідувати спортивні зали та платні майданчики, особливо у такий непростий для нашої країни час. Журналісти нашого телеканалу вирішили оглянути, в якому стані перебувають комунальні стадіони Мукачівської громади, яка налічує 17 населених пунктів. Відвідали наступні з них – Завид, Дово, Залужя, Ключарки, Лавки, Нове Давидково та Павшино. Ну і, звісно, адміністративний центр громади Мукачево. Як виявилось, громада має достатню кількість комунальних майданчиків, але не всі з них відповідають технічним нормам. За стандартними вимогами на стадіоні повинне бути поле з розміткою, газон зі штучного або трав'яного покриття, ворота, трибуни, санвузол. Також на полі має розміщуватись додаткове освітлення для комфортного перебування гравців у вечірній час. Відомий всім комунальний спортивний комплекс Мукачівська ДЮСШ зараз має облагороджений вигляд, адже після реставрації у рамках президентської програми «Велике будівництво» його стан наблизився до ідеального. Також в числі комунальних стадіон «Харчовик». Немає в когось можливості самої сходити в зал і так далі. І можна ввечері в будь-який час прийти на стадіон і позайматися. Частина мукачівців стверджує, що у нашому місті місць для спорту вистачає. Вони потрібні, але наскільки я знаю і скільки я проходжу, їх багато. Ну, я знаю тільки ЮСШ, якщо він відкритий. Ну, там тільки доріжка, по-моєму. У будь-якому місці це потрібно. З метою того, щоб діти не засиджувались вдома і ходили на якісь спортивні змагання або на якісь соревнування, і треба підготовку якусь молодіжі, а то вони засиджені, нікуди не виходять, нічого не роблять. Проте кожного опитаного об'єднує єдина думка, що спорт – це запорука здорового та довгого життя. Щоб молодь більше розвивалась, знаходила себе в чомусь новому, можливо, там серед них будуть нові олімпійські чемпіони. От. Да й просто для підтримання хорошої фізичної форми. Зараз дуже багато сидять в комп'ютерах, телефонах, а так хоча б розімнуться. Дбати про фізичне здоров'я намагаються люди всіх професій, адже в здоровому тілі здоровий дух. Це взагалі питання до інфраструктури. Якщо краща інфраструктура в місті, то відповідно люди в місті, як головна цінність міста, краще себе почувають, мають як проводити по-різному дозвілля і однозначно, що треба. Для того, щоб кожна із цільових груп мешканців міста мали як провести час. Всі громадяни заслуговують на належний простір для занять спортом. Майже у кожному населеному пункті Мукачівської ТГ є спортивні стадіони. Жителі сіл розповіли про їх стан. Стадіон знаходиться в нормальному стані, тому що у нас дуже полюбляють дітки приходити сюди, особливо вечором. Дітки всі відпочивають, грають футбол, волейбол. З других сіл приходять сюди багато дітей. Багато. Цього року було у нас багато новеньких, приїжджих, теж сюди всі йшли. Цього року його оновляли, підкрасили, сіточки поміняли, убирають два рази на тиждень, бачу, хороше, у хорошому стані. Була колись тут трибуна, тепер нема. А так, ми слідкуємо за цим, постійно косимо тут, бо було. Тепер ветки обрізаємо, бо було. Ну, ходять тут діти і волейбол грають там. Як би сказати, нормально функціонує. В мої часи таких умов не було. Условія нормальні, бо бачите, тут є і міні-ворота, ну а там вже хотіли зробити стадіон, щоб він функціонував. Тут мало бути, по-моєму, навіть займатися дитсько-юношеська школа. Як почалася війна, то це все відклалося до ліпших часів. Треба просто його доробляти. Бачите, тут вже поставили і трибуни, були і для запасних ігроків, для тренера бесідки ті. То що сталося? Осталося зробити поле. Ну, може, щось ще обновити трохи. Та й будемося надіяти, що настануть кращі часи, та й це доробиться. А треба, звісно, треба. Дітям треба сюди займати. Тут є і тренажери, і
потім збираються і грають у футбол. Уже на цьому тут перенесли, щоб мали де-то, бо ну, не зроблено поле. Не доробили до кінця. Жителі громади розповідають про те, що на стадіонах регулярно проводяться роботи з покращення та вдосконалення спортивного простору. У зв'язку з стрімким розвитком науки та значним спрощенням життя людей фізична активність значно знизилася. Проте спорт є запорукою здорового життя, і тому кожен охочий повинен мати вільний доступ до спортивного простору. Вони потрібні в будь-якому місті. У нас у місті їх багато, дуже багато. Це дійсно так, і в селах є, мабуть, даже от там на шкільних майданчиках дуже багато таких тренувальних і доступ вільний. Ну, щоб люди могли де займатися, розвиватися, саморозвиватися. Тож, чи вистачає спортивних майданчиків у громаді, вирішувати її жителям.